Мої вітання усім глядачам в ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні про ситуацію на сході України та ймовірність введення на цій території воєнного чи надзвичайного стану ми розпитаємо гостя студії. Вітайте керівника громадського штабу Національної гвардії України Володимира Волкова. Вітаю вас, пане Володимир. Добрий день. Чи відомо вам, що сьогодні відбувається на сході України? Я маю на увазі, на чиєму боці зараз перевага і чи видно вам завершення цього конфлікту? Ну, перевага сьогодні на боці тих людей, які відтягують термін проведення широкомасштабної військової операції. Бо, як казав ще в 3 столітті до нашої ери Олександр Македонський, що відтягування війни неможливо уникнути. Відтягування війни йде тільки на користь нашого супротивника. Тому ситуація зараз на користь тих людей, які добилися нібито фальшивого перемир'я. Бо перемир'я як такого немає, воно десь є, десь його немає. Постріли продовжуються. От вчора до нас приїхали хлопці з Слав'янська, вивезли біженців, ми їх розмістили по хостелам, і вони розповідають жахливі дуже речі. І тому я думаю, що перевага на боці якраз відсутності твердої позиції, перевага зараз не на нашому боці. Бо якщо наша пропозиція, яка була би прийнята ще відкритим листом, відправлена 4 червня, про широкомасштабну військову операцію була би навіть опрацьована, я не кажу про її 100% прийняття, хоча б опрацьована і не викликала б якогось супротиву навіть в керівництві Національної гвардії, то я думаю, що у нас би стан був би кращий. Але побачимо, як буде розгортатися події. Ну, ваші слова підтверджують і військові деяких батальйонів. Вони говорять про те, що АТО завершилася вже б давно, якби були рішучі накази. На вашу думку, чому немає цих рішучих наказів? Керівники цієї антитерористичної операції, вони бояться брати на себе відповідальність, чи все ж таки це якась державна зрада? Ну, це дуже такі потужні звинувачення в державній зраді і в інших питаннях. Я на себе таку відповідальність не беру. Я хотів би вірити в те, що це все-таки якийсь непрофесіоналізм. Хотів би в це вірити, але гідну оцінку цьому має дати Служба безпеки. І це звернення, чи цей ефір можна рахувати як відкрите звернення до голови Служби безпеки. Нехай розбереться, чому не відбуваються ті дії, які мають відбуватися в цьому регіоні. І чому відбувається саме ганебне, що можна, це відсутність координації дій між службами і відсутність якихось конкретних стратегічних завдань, тактичних завдань. До сьогоднішнього дня не сформований єдиний антикризисний штаб і не сформована якась зрозуміла стратегія подолання тої загрози, яка сьогодні є. Ну, для цього треба визнати, що там війна, ніяких незадоволень немає, там 100% війна, і треба діяти по часам військового, по позиції військових часів. Тобто іти по шляху повномасштабної військової операції, брати відповідальність як командирів на себе, так і відповідальність керівників відомств силових і закінчувати це тими пропозиціями, які ми зробили ще 4-го. От стосовно пропозиції, детально хотілося б на них звернути увагу. Щоб розв'язати конфлікт на Сході, у відкритому листі президенту України Петру Порошенку ви згадуєте про те, що треба негайно закрити кордони з Російською Федерацією. Це питання обговорюється і у стінах Верховної Ради. На вашу думку, чи здатна Україна самотужки закрити ці кордони? Звичайно, здатна. Звичайно, здатна, і закриття кордонів, сьогодні всі про це говорять, але це було актуально, залишається актуально до сьогоднішнього дня. Ще 4-го, 5-го, 6-го була пропозиція почекати інаугурації, ми дочекали 7-ї інаугурації, а кордони йдуть на півміри. Вчорашня постанова «Свободи» про посилення діяльності прикордонних служб, нагадує такий дуже цікавий анекдот, коли приїхав лікар до померлого і питає, а в нього була температура перед тим, як він помер? Так, була. Це, каже, дуже хороший признак.
Тому тут ситуація незрозуміла. Кордони треба негайно закривати, дипломатичні відносини треба переривати, зупинити потік всіх цих контрабандних переїздів. Бо все це пов'язано тільки з тим, щоб не зупинити поток тих машин, які йдуть в один і інший бік. І зрозуміло, що кордон, пропозиція щодо будівництва якоїсь стіни там на 10 метрів і так далі, ну, це виглядає з одного боку ексцентрично, з іншого боку зрозуміло, що може комусь треба поліпшити свої справи в банку, тому треба формувати стіну. У нас достатньо сучасних засобів, як і спостереження, так і нагородження кордонного переходу. І достатньо військ і техніки для того, щоб її закрити і почати нормально. Щоб зрозуміти, що таке закриття кордонів, від кого залежить це рішення, хто приймає це рішення і як це фізично відбувається? Ну, напевно, це рішення приймає Верховна Рада, яка вводить військовий чи надзвичайний стан. Це вже фахівцям визначати, як вірно це робити і приймати відповідальне рішення керівнику держави. Стосовно того, який стан треба вводити. Але один із станів треба вводити, чи військовий, чи надзвичайний. І приймати це має Верховна Рада. Ми вчора бачили голосування по цьому питанню. Звичайно, недостатніх 8 голосів – це майбутнє смерті українського народу. Чим можуть допомогти у питанні посилення кордону Європейський Союз та Сполучені Штати Америки, до яких звернувся президент? Вони так допомагають. Дивіться, у нас один транш безповоротній Європейського Союзу, інший транш. Сьогодні ще одне рішення було прийнято на 500 мільйонів виділених грошей. Мова йде виключно про кошти, чи можлива присутність військових, чи техніки, чи якогось оснащення для безпеки кордону? Ну, знаєте, як міркують наші фахівці, всі чиновники, про що б не говорили, говорять про гроші. Тобто нема обладнання, нема бронежилетів, нема техніки, тому просять кошти. Кошти дають. Я просто здивований тим, що і Америка дала безповоротні допомоги, і Європа дала два рази вже безповоротні допомоги. Мало того, прем'єр-міністр підписав і отримав перший транш МВФ на підтримку економіки. Тому я думаю, що при вмілому управлінні ці всі заходи, вони дуже би сприяли, але з моєї точки зору, і я можу помилятися, але з моєї точки зору потрібні рішучі дії. Конкретні рішучі дії, крок за кроком. Ми прописали 7 пунктів. Стосовно другого пункту, ввести надзвичайний стан. У чому саме необхідність введення якогось стану? Без введення воєнного чи надзвичайного стану військові за рішучих наказів не зможуть впоратися? Я думаю, що ні, бо введення надзвичайного стану – це легалізація застосування Збройних сил, це формування антикризисного штабу подолання того надзвичайного стану, який виник. І зі слів наших бійців, зі слів наших людей, наглядачів, які там знаходяться постійно, вони всі наполягають на тому, що негайно треба цю територію відділити від основної території України, відділити під особливий стан. Тобто це і комендантська година, це і перевірка документів, це і рух транспортних засобів і так далі, що йдеться за стандартним положенням надзвичайного чи військового стану. Але один із станів має бути введений в будь-якому випадку, бо тоді це буде легалізація застосування Збройних сил в повному масштабі, і не треба буде прикриватися ніякими операціями, чи там антитерористичними, чи якимись іншими. Надзвичайний стан має на меті забезпечення там конституційного ладу. Також в одному із пунктів з відкритого листа ви говорите про те, що необхідно провести в місцях скупчення терористів повноцінну та ефективну військову операцію. Що робити з антитерористичною операцією? Треба відміняти, припиняти і починати якусь нову? Ну, здається, нічого не треба робити. Якщо буде прийнято рішення про введення військового стану, то штаб, який буде створений на подолання цієї негоди, цієї агресії, моментально визначиться з тактичними діями. Важливо прийняти стратегічне рішення, що держава визнає стан війни, держава закрила кордони і встановлюється час, за який має привестися все до конституційного ладу. Встановлюється
пункти переходу, фільтрація, комендантська година, і тоді все стане на свої місця. Бо сепаратисти розгулюють, як вони їх називають, а це ці ширі терористи чи відкриті терористи, вони розгулюють по місту, вони базуються в містах, в квартирах людей. І от приїхала зараз у нас команда зі Слав'янська, кажуть, ну, 1,5-2 тисячі чеченців, кадирівців розміщені по квартирам по місту Слав'янська. Тільки введення надзвичайного стану дасть можливість пройти поквартирно, перевірити всіх мешканців і зробити це як потрібно. Притягнути до відповідальності за законами військового часу посадових осіб, винних у злочинній бездіяльності. Кого саме ви вважаєте винними у цій? Це держслужбовці, це керівники антитерористичної операції, це військові. Хто ці люди? Цей пункт має на увазі не декларація тих людей пофамільно, які винні в цій ситуації. Ми маємо на увазі, що ми пропонуємо, звичайно, це має визначити суд, трибунал і так далі, тобто комісія, яка розбереться в той діяльності, в яка відбувається. На жаль, не так, як розбиралися з снайперами на Майдані, а розбереться дійсно в тому, що відбулося під час цих всіх подій. І тільки суд має прийняти рішення, хто винен, а хто не винен. Це закон, ми дотримуємося цього. Коли ми пропонуємо, ми намагаємося, щоб керівництво держави дало оцінку тим діям. Бо даючи оцінку діям попереднім, ми чітко розуміємо, яким чином нам діяти наперед. Ми можемо сказати на майбутнє, що нам потрібно робити, якщо ми даємо і усвідомуємо те, що відбулося. Чітко дали оцінку тим діям, які як із забезпеченням матеріально-технічним, як із застосуванням зброї, застосуванням, як із ополченням, формуванням батальйонів і так далі, і так далі. Цьому всьому треба дати гідну оцінку тому, як воно відбулося. І давати цю оцінку треба не за ліберальними якимись основами, а за умовами військового стану, бо ми дійсно знаходимося в стані війни. Стосовно забезпечення особового складу, ви говорите про те, що, зокрема, матеріальне забезпечення на себе може взяти громадський штаб Нацгвардії. Звідки кошти? Ну, по-перше, коштів дуже багато приходить від населення. Я казав на попередній зустрічі, що 120-130 мільйонів грошей прийшло від людей тільки за рахунок СМС. У нас відкриті 3 рахунки, але подивіться, що робиться в суспільстві. Навіть така закрита установа, як Національний банк, сформувала громадську раду, яка має повний доступ до всіх дій, які відбуваються в цій установі. А Національна гвардія України за вказівкою, я не знаю кого, секретаря НБО чи міністра внутрішніх справ, чи інших якихось посадових осіб, ніяк не може до сьогоднішнього часу визначитися з громадським штабом. Цей громадський штаб перекочовує з одного місця на інше. Постійно не підписують положення про громадську раду, яке по постанові Кабінету міністрів 966 має було підписано через 60 днів після створення державної установи. Обіцянки 3-4 тижні тому, що все буде підписано, проведені установчі збори, зібрано військово-аналітичний штаб. Ми працюємо, вибачте, і в інформаційному полі, бо ми маємо гібридну війну на сьогоднішній день, і в фізично в полі працюємо зі своїми людьми, а ніяк не створиться громадська установа. Вона не створюється, бо це невигідно з боку того, що громадськість терміново чи миттєво візьме під контроль кошти, які використовуються не на ті потреби, не на ті нужди. Тому, звичайно, що ця ситуація виникає, ну, ми вже формуємо свої якісь внутрішні резерви, у нас відкрито 3 рахунки, у нас підписані договори з банками, і ми домовляємося через благодійні фонди, отримуючи гуманітарну допомогу, підтримуємо людей, розміщаємо біженців, відправляємо людей на навчання, на військові дії, допомагаємо в формуванні батальйонів. Але питання контролю громадськості до сьогоднішнього дня не вирішено. Завершити нашу розмову я хотів би вашою цитатою: війни не можна уникнути, можна лише відтермінувати її на користь противника. Що б ви порадили тим громадянам, які сьогодні перебувають на сході України і не знають, що робити? Виїжджати чи очікувати завершення цієї операції? Що б ви порадили? Залишати домівки чи все ж таки перечекати?
Ну, статистика показує, що 80% людей, які покидають там територію, вони їдуть з центральної частини України. 20% – це родичі з терористів, які були задіяні в тих діях, бо, напевно, дуже гарно була підготовлена операція, людей обманули, багато людей виказали свої кримінальні нахили і почали займатися мародерством і під шумок цієї війни робити ті речі, про які вони, напевно, мріяли. Але я порадив би людям, по-перше, зайняти якусь тверду позицію, чітко зрозуміти, українці вони чи не українці. Якщо вони українці, то якщо це доросла чоловіча стать і він може захищати свою державу, нехай стає на місці, захищає державу. Якщо це пенсіонери, діти, жінки, нехай повертаються в центральну частину і дадуть можливість військовим завершити все це як потрібно і навести там конституційний лад. Але це може спрацювати тільки в комплексі, коли буде чітка команда рішення Верховної Ради про введення стану, чітка команда формування цього антикризисного штабу, тоді буде зрозуміло, як діяти цивільним і як діяти військовим. Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був керівник громадського штабу Національної гвардії України Володимир Волков. Дякую. Залишайтеся із парламентським, далі буде.